Так, безумовно, ці війська перекидаються не просто так. Панцирі, які перекидаються, комплекси ППО, вони перекидаються не просто так. Їхня дія вже далеко виходить за межі Маріуполя. Все це готується, але я повністю згоден з міністром оборони. Не найближчим часом. Величезний комплекс тих речей, які повинні бути зроблені росіянами для переходу в наступ сучасної армії, вони не зроблені. Вони не розгортають польових госпіталів, вони не розгортають командних пунктів і так далі. Це факт. Зараз це, скоріш, масування сил, закріплення території. Ну і в найближчі 3-5 місяців, я думаю, ми побачимо вже повноцінну військову операцію. Тут ховатися нема... Тобто все-таки не замороження конфлікту? Ні, безумовно. Вони не підуть на замороження конфлікту. Росія понесла величезні втрати економічні, зовнішньополітичні, іміджеві втрати. І вона зараз... їй треба щось взяти за це. І це не може бути повністю рушено. Чим може бути це щось? Що взяти, наприклад? Ну, я думаю, що все-таки мова йде, скоріш за все, про Харків, Маріуполь. Можливо, вихід на Крим, про який там досить часто кажуть. Можливо. В чому сенс, наприклад, Харків? Ну, з Маріуполем більш-менш зрозуміло. Харків в чому? Якраз Харків більш психологічної переваги. Якраз Харків більш зрозуміло. Це вже справді такий розкол країни. Це вихід за межі оцього там донбасського ареала. Це місто не тронуте війною, і місто, в якому в нас десь 15-20% нашого військово-промислового комплексу зосереджено на дану хвилину. Це, ну, оце якраз економічно доцільно, демографічно і так далі.